От і нарешті ми закінчили приготування наших млинців. Ви бачите, що одні жовтіші, одні такої натурального кольору. Це тому, що ми сюди додали трошки куркуми, тому що це дуже корисно, особливо для тих, хто кашляє. Я, наприклад, кашляю. Це для мене. Начинка в нас, звичайно, класика більше це із сиром. Вони так гарно виглядають, як би це вам показати. Що вони такі смачнющі, що просто нема слів. Там банан, там ківі. Так смачно виглядає. А ці теж недалеко втекли. От подивіться, які ці смачні. Кому треба рецепт, в коментарях я залишу. Перевірений бабусин рецепт. Дуже смачний. Спрощений, ви не їли його. Будьте здорові.